Доброго ранку, друзі! Вітаємо знову вас у нашому ефірі. І, власне, у нас вже є для вас нова гостя – це Марія Луцьо, голова благодійного фонду «Райдуга». І ви, якщо пам'ятаєте, була у нас напередодні Нового року розмова з Вікторією Томанець, яка була учасницею зустрічі «Купи зустрічі, подаруй дитині свято». І, власне, виграла такий лот і принесла також, вирішила облачитися, виграла нас, прийшла до нас і паралельно вирішила зробити ще одну хорошу справу, власне, передати кошти на закупівлю потрібних речей для дівчат у будинку дівчат, яким керує, опікується пані Марія. Доброго ранку, пані Марія. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Розкажіть глядачам трішки про те, що це за будинок для дівчат і чому, власне, вони там опиняються, на який термін, чим ви займаєтеся, так, напрямок роботи? Ну, чим я займаюся? Як мама в сім'ї, так само і я там займаюся. Проживають в нас дівчата, які закінчують школу-інтернат, повнолітні, яким 18 років, і які практично не мають куди йти. І ми їх беремо до себе, велику багатодітну сім'ю. Наразі в нас є 10 дівчат, але ми вже цим займаємося 16 років, і вже пройшло через нас біля 80 дівчат. З багатьма, з дуже багатьма, тому що доля їх, ну, якби порозкидувала в різні місця, але ті, які тут біля нас, всі свята, ми зустрічаємо разом, дні народження. Тому, ну, хотілося б уточнити для глядачів, якраз ми напередодні от розмови розмовляли з пані Марією, і це не інтернат, це школа, де дівчата готуються до дорослого життя, так? Так, це не інтернат, ні в якому разі, це як звичайна сім'я ми живемо. І ми беремо дівчат після закінчення школи-інтернат, і ми намагаємося допомогти їм вийти в самостійне життя, підготувати їх, скажімо так, до самостійного життя. І не лише готувати, а допомогти з працевлаштуванням, так? Звичайно, звичайно, з працевлаштуванням, з різними довідками, потім з житлом, чи вони від нас виходять заміж, чи виходять, ну, якісь такі от установи, чи гуртожиток нам вдається якийсь десь для них розшукати. Ну, наразі це проблема. Проблема з житлом, проблема з працевлаштуванням. Але, слава Богу, потихеньку якось вдається. От цікаво мені, чи потім, коли вже влаштувалися дівчата у житті, чи згадують вони про вас, чи повертаються десь, чи все-таки життя затягує так, що десь розходяться дороги у вас? Ні, ви знаєте, дуже приємно, коли от саме на день народження або там на день матері вони ніколи не забувають, вони телефонують, вони приходять. І на свята, Різдво, Пасха, ми завжди разом. І в нас завжди весело, тому що вже є онуки, бігають, і шум, гам. Тобто життя бурлить. І ми дуже раді за цих всіх наших доньок, які, ну, вийшли в люди, скажімо так, тому що більшість людей не вірять в цих дітей. Але я щиро, свято вірю, що кожна з них, вона має знайти своє місце в житті і бути щасливою. Як це доречно, ось коли дівчатка навіть разом проводить час, вони ніби один одного чогось навчаються. Тим паче, коли вже дорослі дівчата можуть брати приклад один від одного. Так само і ось коли початкували організацію, ви говорили, що це було 16 років тому, так? Ви бачили досвід Румунії, досвід Ірпіня і звідти намагалися щось прийняти. І все ж таки давайте про термін поговоримо, тому що зараз це найважливіша різниця і, мені здається, найбільш приємна для дівчаток. Ну, ми на сьогоднішній день не встановлюємо ніякі терміни. Так само, як ми живемо, жили з батьками, нам ніхто ніякі терміни не встановлює. Так, скільки жити і коли тебе відправляють. Так, так, так. От коли вони відчувають, що вони готові до самостійного життя, десь вони всередині відчувають, і ми відчуваємо, що от, ну, дівчина, вона навчилася всьому потрібному, що ми вчимо дітей в своїй сім'ї з маличкою, і ми намагаємося, якби, ну, навчити їх за той період, коли в нас живуть. І тоді ми їх відпускаємо, але ми не втрачаємо з ними зв'язок, ми не втрачаємо контакт. Яким навикам можна навчитися в вашому будинку, вашій сім'ї, так? Що дівчата, чому вчаться вони, що ви їм передаєте, які знання? Ну, всьому. Практично всьому. Я не хочу сказати ні в якому разі, що інтернати – це погано. Інтернати – це вихід для них, тому що вони мають кришу над головою, мають їжу.
Але в інтернаті не можуть навчити їх всьому тому, що потрібно для життя, тому що їх там багато. А ми намагаємося розглядіти в кожній дівчині той потенціал, який в ній закладений Богом, і направити саме в те русло, де вона розкриється, знайде себе і буде йти по життю. Ну, зрештою, це те, що потребує кожна дитина і в будинках-інтернатах. Проте ми говоримо, що кожен повинен мати маму або тата. І тут вони мають цю маму, хоча вже після 18 років, які не одну, мені здається, маму. Правда? Вас декілька допомагає дівчаткам, які допомагають їх все ж таки направити. От мені здається, моя бабуся все життя мене намагається направити. Ось якби я деякий час прожила з нею, я підпадаю під вплив. А ось як ваші дівчатка? Чи бачать вони в різниці, чи все ж таки трошки протестують проти якихось ваших методик, коли ви їм розповідаєте, як потрібно? Як дівчатка на це реагують? Ну, звичайно, буває по-різному, тому що якщо ти до 18 років ріс в одних умовах, жив в зовсім іншій культурі, і тут тебе намагаються переробити, переформувати, перенавчити, то, звичайно, бувають різні моменти, різні ситуації, але ми завжди їм говоримо, у вас є право вибору. Якщо ви хочете так, то будь ласка, але якщо ви хочете краще, то ви мусите щось змінити. Чи зав'язується дружба по життю між самими дівчатами? Зав'язується. Тому що вони знаються ще з інтерната. І, звичайно, є між ними хтось більш такий бойовий, з лідерськими задатками, хтось більш такий спокійний, але вони тягнуться одна за одною. Завжди дивувалася і дивуюся, не хочу нікого засуджувати, але як можна залишити дитину? І, власне, тепер, коли ми були в дитячому будинку останній раз, ці маленькі дітки, вони просять, щоб їх забрати, вони чекають і бачать в тобі маму або в чоловікові батька. І вони надіюсь, сподіваються, що це є. Тому, я думаю, ви робите дуже, дуже хорошу роботу, адже ви, нехай в дорослому віці, але справді, як я не сказала, стаєте їм справжньою мамою, тою, яка десь направить на правильний шлях життя. Чому ми зібралися сьогодні? Я думаю, варто вже глядачам сказати. І так, Янко, передаю тобі. Так, ми так проанонсували, що так. Зустрілися ми раніше з Вікторією Томанець, яка виграла нас на акції «Купи зустріч, подаруй дитині свято». Пізніше вона вирішила ще благодійність зробити. А яку благодійність, говоримо про будиночок, тому що ось принесли нам такий, бачите, пакетик із сертифікатом, із невеличким подаруночком, оскільки нам подарували це перед Новим роком, то там більш до Нового року такий є подаруночок. Ну, ви зараз подивитеся, але сподіваємося, що вам ще не один рік це знадобиться і ви будете цим користуватися. Дякую. І дівчаткам особливо, але зрештою, щодо дівчаток, то ось дивіться. Зможете придбати собі необхідні речі, які вам треба. Так, і закупити ті справді речі, які необхідні для життя. І ось такий подаруночок. Рукавичка. Дуже дякуємо. Щиро дякуємо. І дуже приємно, що хтось десь нас там згадав і зробили приємний такий сюрприз. Я сподіваюся, пані Вікторія подивиться нашу програму. Якщо ні, ми обов'язково передамо вашу подяку. Власне, вчинок за вчинок чіпляється. Була акція «Купи зустріч», а потім сталася ще одна приємна річ, і так добро передається з одних рук в інших, від одного серця до іншого серця. І я всім вам бажаю, щоб це добро ви також несли в світ, адже в кожному з нас є те, що можна передати іншому і подарувати частинку себе і частинку хороших справ іншим людям, які цього не мають, які цим обділені. І зрештою, мені здається, варто подякувати тим жінкам, тим чоловікам, і ось перед нами сидить жінка, які сказати дякую за те, що ви допомагаєте іншим людям стати на тверді ноги і крокувати з впевненістю, тому що, особливо дівчатка, мені здається, я як дівчина, вони цього дуже потребують, тим паче після того, як виходять зі школи інтернат, не знають, куди правильно йти, куди направитись. Дякуємо, що ви їх направляєте в правильне русло. Дякую вам. Що ж, ми будемо завершувати нашу розмову. Прощаємося з пані Марією. Я нагадую, у нас в студії була Марія Луцьо, голова благодійного фонду «Райдуга». І говорили ми про сертифікат для притулку дівчат, який, власне, передала Вікторія Томанець.